Інтернет-магазин Florium пропонує до вашої уваги Redis Націонал. Виробник – садиба Центр Традиція, Україна. Ранньостилий сорт редиски. Вегетаційний період від сходів до збору врожаю 25-30 днів. Призначений для вирощування у відкритому та закритому ґрунті. Корнеплоди округлі, рожево-червоні, з білими кінчиками довжиною 3,5-5 см. Сорт призначений для реалізації у свіжому вигляді ранньої весною і пізньої осінню. Насіння повністю підготовлені виробником до висіву і не потребують додаткової обробки.